Подружжя з Америки Марк Ісак та Габрієла Булісова приїхали до Миколаєва за програмою культурного обміну. Ми тут працюємо з моєю дружиною Габрієлою вже протягом 8 місяців і приїхали сюди за програмою «Фулбрайт» – програма культурного обміну, яку спонсують Сполучені Штати Америки. Підсумком роботи фотохудожників стала виставка під назвою «Там, де зустрічаються ріки». До основної частини експозиції увійшли 35 світлин, на яких зображені епізоди життя представників різних національностей нашої області. Це не тільки художні фотокадки, а це й певний зріз з життя кожної етнічної громади. Це, можливо, певні проблеми, і досягнення, і емоції, і історія. Фотографи відвідали більше 10 національно-культурних товариств нашої області. Марк та Габрієла побували у армянській церкві, у болгарській школі мистецтв, а також просто вдома представників національних товариств. Через цей проект ми хотіли показати, що тут, у Миколаєві, протягом стількох років дружньо в одному поколінні живуть представники різних національностей, культур. І це унікальне таке явище, і ми намагалися розібратись, в чому ж причина. І ми зрозуміли, що основний принцип, коли люди спілкуються віч-навіч. Ви не удивляєтесь, чому стільки національностей ми дружні? Ви не дивуйтеся, що ми всі дружні. Чому стільки національностей ми дружні? Незважаючи на такий стан, так? Тому що ми всі говоримо на одній мові, розуміємо мовою любові. Ферштейн? Виставка поєднує дві теми – життя національних меншин у Миколаївській області, а також захист природи. Американським гостям розповіли, що в Миколаєві проживає представники 133 національностей. Про те, що тут зливаються річки Південний Буг та Інгул. Друга частина показу присвячена екологічним проблемам. Світлини з неї зроблені крізь скло та пластик, які знаходили автори. І як з художньої точки зору, навіть через скло і пластик можна побачити також красу. Але негативний момент – те, що цей пластик або скло, воно знаходиться на природі та псує нашу екологію. І намагалися використовувати таким чином, такими засобами показати. Роберто дуже приємно, що він познайомився з дуже хорошими людьми, у яких кадри говорять. Кожен кадр, кожна фотографія – вона говорить. Душа у людини дуже велика, і відразу це видно. Ми говоримо за фотографів, за Габрієлу і за Марка. В рамках виставки показали короткометражний документальний фільм «Річка Бог», знятого Марком Ісаком та Габрієлою Булісовою. Фільм присвячений Бузькому гарду, який може бути затоплений. І після виставки показу в Миколаєві наш фільм, то, над чим ми працювали, побачать люди в Україні – в Харкові, Львові, Івано-Франковську, Києві. І потім ми плануємо показати у США. Тетяна Філіпова, Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.